Tutaj Bhavaraja Shripad realizuje nastroj Radhe-dasi. Jiva jest sługą pana, ale Dasya Radharani różni się. Shripad chce służyć. Shripad chce stać koleżanką Radharani. Он хоче достать кваліфікацію бути служанком Радарані. Шріпад – то автор тієї Радараси Суданітхи. Радарані, то є Махабхава Майі, зроблена із Махабхави, навіть її волосся і пазногті. Для того блиск її тіла дуже чудовний. Вона дуже артистична в miłosnych rozrywkach. Jej wiedza jest bardzo niezwykła. Jej blask jest jej blask jest niezwykły. Jej rozrywki są niezwykłe. Ona sama jest bardzo niezwykła. Jej wzrok jeszcze bardziej niezwykły. Jej uśmiech bardzo niezwykły. Она есть сама как королевство незвыклости, несамовитости. Кеды же я достану Дасья Расы, кеды я достану тен настрой. В последнем версете Шрипад модлисе, кеды же мохан бенди справдзать мне, и я смогу пшесть то справдзение. Я яко учень. То вільбіння Шріпада є дуже чисте. Такий найвищий настрой. Якщо побачимо на умисл, тільки втеди можна то зрозуміти. Якщо наше серце не є чисте, то не зможемо зрозуміти том трансцендентальному сидібе. Дякую ласці Радарані, гуру і вайшнавів, можемо ми тішитися расою, розривками і цехами пана. Коли ми визволімося від анартх. Єдно то наше прагнення, друге то апаратхи. Апаратхи то образа. Єдно мами прагнення, мами образи, але махаджани мовлять, що вони одійдуть від нас. Тільки один пазногіть Радарані освіті наше серце. І ми обов'язково достанемо. Тільки один пазногіть Радарані освіті наше серце, і ми обов'язково то достанемо. Хочеш забачити Альпи з лотосових стоп Радарані? Чи ми хочемо забачити тільки Альпи з лотосових стоп Радарані? Чи ми хочемо теж забачити цілі стопи Радарані? Якщо ми хочемо їх забачити, то Радарані обов'язково покаже їм. Прагнути лотосових стоп Радарані – то дуже дуже сукцес. Ось я на початку зрозумій, що я прагну так направде. І ж я ми запита, а чого ти прагнеш? І я відповім, я прагну, щоб ти споткався з моєю свамині. По це ти хочеш мені обіймувати? Я хочу, щоб ти обіймував моєм свамині. То бенді для мене наградом, як ти споткаєшся з Радарані. Для чого квінкери так мові? Бо якщо Кришна доткне Радарані, то бо як Радарані, Кришна дотика Радарані, то те відчуття чує квінкери. Радарані, як служить у Вінді, вона достає ананди. Це таке щастя духове. А Кінкари ще більше достає ще більше ананди. Тобто описує читання Чарітамрита. Радарані
то древо прагнень Кришны, а ей саки — то листья и квяты того древа. А Махапрабху по своей ласце дал возможность Дживе быть листьями древа Радарани. Если вы есть листья чи квят лианы, то вы не дружны от самой лианы, то не мороженицы, то и есть ласка. Когда Шимасундар обоймует Радарани, Кинкари то всё чуя. А когда кто слеет воды на кожене лианы, то квяты и листья достаем теж там воды. Кинкари кохаем только своем службе Радарани и не хцом Кришны, как то этого прагнул Лалита и Вишака. Забачьте на хвалы Рады Кинкари. На хвалы Рады Кинкари. Их отдание самое чистое, то высшее бхакти. Здесь Шьяма и Шьямини граем гры в укрытой кунже. Забачив сводком сводки усмех Говинды, навет Купидон трати свядомость. Купидон то Бог милости. Раджагопи питаем, мовим, для чего я плачу? На брегу Ямуны я забачила хмура, кто шла по брегу Ямуны, то такая хмура дещу. Та хмура дещу шла по брегу Ямуны, и я одразу начала плакать. Як забачила том хмуре, одразу оно, та хмура вийшла до моїх очей і до моєго серця. Шрі Кришна яко нова хмура дещу, а його розривки яко нектар. В моїх очах зачався сезон дещу. Так описуем сводкость формы Говинды Махаджаны. Же як видим Говинды, то завше начинаем плакать. Кеды святого Радарани кеды святого Радарани мешася за святым Кришны, то пенькно стаяще еще то святого стаяще еще пенькнейшим. И кеды святого Радарани покрыва Говинде, то Говинда стаяще золотого колору. И так все появил Гуранга, который был золотого колору. Радарани свети, як тысяц блискавиц. Ага. Кеды Радарани пришла до Бабы над Говарданом и повідяла, Кришнадас, для чого ти ще плачеш? Ладаліта прийшла до тебе і зрутила тобі взрок. Ідь зараз до моїх бактов і оповідай їм о мені. І Сідха Баба з Говардану віді, як Радарані подобна буству, яка зроблена із золотих блискавиць. Кінкари не може знайти слов, щоб описать, как выглядел Радарани. Радарани, если она находится около Шимасундары, то она еще больше светит, и ей свято даже окрыва святого Кришны. Причина те, может, Радарани, она вполне выполнена, ей форма сделана из Махабхавы, Махарасы. Вона молода дівчина, яка завжди служить Кришні. Служить йому своєю пінкністю, своїми словами, своїми... Вона на тілі пінкна, що Кришна тратить свідомість і падає. І так Кінкари візі, як світі Радарані. Кінкари паче пшес ліани в кунже і візі,
як Радарані і Кришна, знайдуємося самі в Кунджі. А де зараз Сакі, коліжанки Радарані? Якби Сакі, Радарані, коліжанки були коло неї, то вони не могли би бути самі. І для того Сакі, вони ховаємося десь в ліанах Кунджі. Це то є Канці, то описує Уджвала Ніламані, то пінкність і святво тіла Мадави по тим, як он споткався з Радарані, як світі гутяло, і як і оно пінкне. І то свіцення Кришни називається Канці. Часами Радарані в розривках стається Радарані, стається Кришна Маї. І зачина погонувати в розлонці з Кришном. Навіть якщо Кришна знайдуться коло Радарані, то часами вона достає такий настрой в розлонці з Кришном, навіть якби Кришна є коло неї. І вона достає теж часами настрой Кришна Маї, що вона якби і є Кришна. Кришна Маї – то такий настрой Радарані, коли Радарані мислі, я єстим Кришна, моє тіло є небеске. Вона обіра на себе жуте убрання і мові, я єстим Кришна. Вона в свої волоси вклада павіпюра і стає в такій позиції, як Кришна стає, і зачина грати на флеті. Дісяй, вона Кришна має, вона обралася і оздобилася, як у Кришна. Часами Радарані, коли є в розлонці, вона чує, якби була споткала Кришни, а як знайдується коло Кришни, вона чує розвонка з Кришном. Сепарація. Часами трудно зрозуміти там розривки, навіть мендреці не можуть зрозуміти там бхави, той настрой, коли Радарані, той настрой, коли Радарані чує сепарацію з Кришним, коли знайдуся коло нього, а чує, що коли Кришни нема коло неї, то вона чує, якби він був. І зараз коліжанки Радарані входимо до Кунджі, Шьяма зараз коло Радарані, Радарані сидить у нього на колінах, але вона не бачить його. Коли Сакі входить до Кунджі, то Радарані укрива свої бхави. І втеді Сакі починає сміятися і жартувати. Найпікніше в Радарані то є її очі, і то, як вона бачить на Говінди. А Радарані може своїми очами показувати різні емоції. Встид, злость, різні емоції. І то саме найпінкніше, що є в Радарані, то її зрок. Її уста є дуже пінкні, а зуби є дуже біле. Її усміх є найпінкніше. Її уста є самим приємностям. Шьяма Сундар, то є Мадусудан. Цілий світ достає ананди від нього. Але хто дає ананди Кришні? Шрімад Бхагаватам мові, що Шрі Кришна дарує ананди всім, але йому ніхто не може дати ананди. Але є одна особа, яка може дарувати йому ананди. Вона сповнює всі прагнення Кришни. Вона буство чистої преми Шрі Кришни. Навіть Сатьябхама хоче достати їй цехи. Лакшмі і Парваті молимося, щоб достати хоча ж трохи такої пінкності, як Мара Радарані. Лакшмі Деві, вона
jest bardzo piękna, ale nawet świecenie, ale mówi się, że światło jednego paznokcia Radharani zwycięża tysiące piękności Lakshmi Devi. Nawet światło paznokcia Radharani nie może się iść w porównanie z tysiącami piękności Lakshmi Devi. Kiedy Krishna widzi tylko jeden paznokieć Radharani, on zabywa wszystko, zapomina o wszystkim, o swoim Baladevi, o swoim braci, o mamie, o wszystkim zapomina, tylko kiedy widzi jeden paznokieć Radharani. Piękność i słodycz Radharani nie można ni z czym porównać. I to się nazywa rasa. Radharani ma wszystkie rasy i oferuje to wszystko Govindzie. Dlatego Shri Pad w nastroju sadaka widzi tą rozrywkę. A kiedy on w nastroju kinkari mówi, że w dwarcy Krishna ma 16 tysięcy żon, a na Вайкунтхах дуже Лакшмі, а во Вріндаван тисяці гопі, але ніхто не може зрівняти з єдної Радарані. Так то описує Рупа Госвамі Пад, що жодне Лакшмі, тисяці жон Кришни, гопі, ніхто не може, нікого не можна порівняти з єдної Радарані. Радарані ма найліпші цехи. Пінкнусть на Раяні Лакшмі Деві не може себе порівняти з пінкностю в Радарані. Коли ми мовимо Гаятрі, яке ім'я ми завжди мовимо? Хто то є Радарані? Яка її пінкнусть і сводкость? Та Радарані є несамовіта. Її ім'я повторюємо, коли мовимо Гаятрі. Несамовіта Радарані, несамовіта її служба для Радарані. Коли вона дає мені можливість служити їй в тій лілі? І Шрі Пад достає можливість служити Радарані в тій лілі. Коли я достану тому незвиклому, несамовітому досі раси? Раси служення Радарані. Коли у мислі не буде ніц прагнуть опроч Радарані? Ні пінензи, ні комфорт, ні жодну приємність. Вже ні ніц не хочемо. Хочемо відпочивати зараз. В нашому серці тільки Радарані. Ніц вже не хочемо. Бхагаватам мові, що той, хто буде слухати Бхагават Катхе, то Кришна вийде до його серця і всі матеріальні прагнення опущем того бхакти. Та катха о Радарані, то квяти те слова, яке мовим рамахаджани о Радарані, вони входом до серця бхакти. Радарані мови, що хто буде слухати о ній, тен буде таким, як вона. Тен стане буде таким, як вона, і буде мешкати во Вріндаван. Радарані мови, о Сакі, якщо хтось слуха о мені, он обов'язково прийде до Вріндаван. Якщо ми слухаємо Кришна Катхе, то Кришна входить до середка, в наше серце вийде, якщо ми слухаємо Кришна Катхе. Як єсеннім, всі озера очищаємося і стаємося чисті, так і Радарані очищає наше серце. Як очистити наше серце? Не мусимо мислити о тим, як очистити наше серце. Радарані сама зробить то. Вона мовить, що вона сама вийде в наше серце через уші, як у катха, і очистить наше серце. Входить в наше серце через дзвінь катхи і очищає його. Радарані, вона
есть еще более пенькана, ніж Кришна, еще более атракційна, ніж Кришна, на или она есть артистично в своих милостных розривках, то можно зрозуміти только, як знайдемося в тих лілах. Только тоді зможемо зрозуміти. Каждый, кто кедись видел бляск Радарані, то они достали преми. Дісяй, если мы побачимо, як если мы побачим блеск тела Махапрабху, то теж достанем преми. Бо блеск тела Махапрабху, то есть блеск тела Радарані. Тен блеск можно побачить и дисяй. Тен блеск Горанги есть бардзо атракційний. А Радарані есть бардзо несамовита, але еще бардзо несамовита есть ей взрок. Ей уста теж несамовиты. Если ей тва, что полный ксенжец, то ей усмех, то блеск того ксенжеца. Кинкари проси Радарані, прийми мне, як у своем колежанке. Прошу, прийми, як у своем колежанке, к мне. Мадхусудан дас баба жутився до Радакунди, з камінням Гіріраджа на шиї, бо для чого он там жутився, бо он не мог робити баджан, бо ніхто не приймував його як свого учня. Всі мовили, всі не приймували його як учня, мовили тільки, мусиш повторювати харінам, але он хотів щось глибшого. І для того жутився до Радакунди, щоб заставити то тіло, але Радарані урятувала його, і он все обудився на берегу Радакунди і побачив, що в ренце ма папір, і найперв не мог зрозуміти, що там написано на тим папірі. Як ми достаємо гуру Пранали, ми не розуміємо, що то є. Ми мусимо ще навчитися всьому. І Сідха Баба повідав Мадхусуданові Бабі: я ніс не можу повідати, що тут написано. Запитай того, хто дав тобі той папір. І тоді Радарані прийшла до Сідха Баби і дала йому даршан. І повідала до нього: не приймуйся. Тен папір, який я дала тобі, нікому не показуй. А роб тут на Сур'якунді баджан, і ти достанеш досконалость. І так ми молимося, щоб Радарані зробила нас своєю кінкарі, своєю колежанкою. Колежанком. Джива Калі-Югі може то достать деньки ласце. Если мы примем эту ласку, то мы все можем осягнуть. Для чего мы не вяжем в том ласку? Теперь в Калі-Юзі все имеем там ласку. Прабхупада Сарасвати Пад так все молил и все влили и побачив Радарані. І мові до Радарані: які пінкні маєш брві, які пінкні маєш уста, які подобні до овоців бімби. Твої уста подобні до овоців бімби. Говінда, буство цілої раси завжди бачить на твій твар, і я зараз можу пашить на твой тваш. И так Шрипад описує тваш Радарані. Описує, як Радарані, що робі, кіди Говінда коней. Радарані не хоче дати ренце, свої ренце Кришні. Їй бразилетки видаєм такий дзвеньк. І Шрипад видіти настрой. Он як у кінкарі усміхається. Он медитує на тваш Радарані. Кеди,
І кінкарі мові, кеди в люстчому його серце бензі, бензі отблеск, тважі радирані. І так всі модліся. Окей, конець.